Дякую нашим гостям за візит до нашої студії. Представники Альянс Францес, Орельєн і Дар'я були у нас у студії. Ми рухаємося далі. Два місяці тому Україна дізналася про створення фонду розвитку азербайджанської культури імені Мусліма Магомаєва. Не минулої тижня, як фонд оголосив конкурс на створення дизайну своєї премії, вручати яку в подальшому планують на заходах культурних і спортивних. Хто взяв участь у конкурсі та хто переміг, дізнаємось від Анастасії Фесюри. Головний приз фонду розвитку азербайджанської культури в Україні – 10 тисяч гривень. Змагатися за нього зголосилося семеро людей – скульптори та дизайнери з Дніпропетровська, Дніпродзержинська та Харкова. Дизайнер Катерина Карагодіна – одна із засновниць галереї «Чорна ящерка». Лауреати європейських премій з архітектури Катерина та Валерій Кузнєцови. Народний художник України та просто студенти. Проте для організаторів головним було аж ніяк не вшанування переможця. Мені найлегке час. Сегодня в Украине и война, и немножко, конечно, тягостно людям живется, но тем не менее мы хотим хотя бы чуточку сделать людей, жизнь людей веселее, внести, скажем, свежую струю, повлиять на культуру, потому что, как многие отрасли, в том числе и культура, к сожалению, сегодня в упадке, я очень надеюсь, что мы вдохнем какую-то жизнь в культуру. Роботи різноманітні і за форматом, і за матеріалом – скло, кераміка, метал. Однак до оголошення результатів – анонімні. Свій голос цукерку кожен клав саме за роботу, що сподобалась. Особисті симпатії та знайомства не працювали. Кераміст Олеся Попік представила навіть дві роботи. Основою однієї з них став символ Азербайджану – бута. Виповнен на горах – це стилізація пейзажа, вот как нас, а как основа, скажем так, то, без чего невозможны достижения наши, это фундамент. Его надо заложить, он должен быть крепкий. Ну, можно сказать, учитывая, что это награда должна быть, то как достижение, как конечный результат на фундаменте, то есть это вот такой вариант. Одним из участников виявився и молодший сын відомого актора и шоумена Євгена Чепурняка – Михайло, який нещодавно створив логотип фонду. Буквально два месяца назад он создал логотип «Фрак». Это его работа, поэтому он продолжает работать. А победит или нет, это уже другое дело. По мне, так это, ну, наверное, для начинающего человека и не важно. Главное принять участие. Гості заходу, відомі культурні діячі міста та представники інших національних громад підтримали ініціативу створення премії. Радник міського голови з питань національних меншин Олег Ростовцев наголосив, це дасть поштовх розвитку культури в Дніпропетровську. Я хотів би виразити огромну благодарність Хафизу Забировичу Османову за то, что его фонд прежде всего взял на себя миссию поддерживать молодых артистов и молодые таланты. Культура – это то, что объединяет и то, что двигает общество и социум. І поки ресторан проводив майстер-класи з приготування страв азербайджанської кухні, а Валерій Кузнєцов святкував перемогу, запрошені вже обговорювали анонсовану та підтриману фондом театральну постанову у театрі імені Горького. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.